Побиті шибки та зруйновані балкони. Багатоповерхівки спального району зазнали удари близько 5-ї ранку. З 1-го по 9-й поверх ушкоджені майже всі вікна. Пошкоджена також лінія електропередач поблизу. Комунальні служби прибирають територію та працюють над усуненням несправностей. Тут з самого ранку триває робота з відновлення пошкоджень. Люди ремонтують балкони та вікна, забивають шибки. Усім, чиє житло постраждало, видають плівку. Все побило. Трехкомнатная квартира выбила. Вот, смотрите, этих как балконные двери. И оттуда все повыбивало вовнутрь. Зашиваем, наверное, люди тут не живут, я так понимаю. Просто повторное, как бы избежать или мародерство, не знаю. Просто не делать. Володимир живе в одному з будинків, які постраждали під час обстрілу. Несе додому матеріали, якими заб'є вікна та балкон. Слава Богу. Ой-ой-ой. Таке от горе. Якось дірки позабивати. В нашому будинку, ну, о 5:20, 5:30 стався вибух, і в нашому будинку постраждали близько 60 вікон. Ті вікна, ті квартири, в яких не проводилась заміна вікон. Це старі дерев'яні вікна. На даний момент плівка видана. Організували жителів, які є на місці. Хто має змогу, сам собі заклеює. Хто не має, одинокі, там немає змоги, то ми активізували тих жителів, які можуть це робити. І а це територія пляжного комплексу «Бомбардир». Дерев'яні будиночки зруйновані, а уламки розкидані пляжем. За попередньою інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, пошкодження у мікрорайоні викликані наземним вибухом, ймовірно, внаслідок вибуху крилатої ракети «Калібр». Ударили по кафе, знаєте, там самом, там жертв нет, слава Богу, лінії, стовп один погнувся, стекла повибивало. У меня такое ощущение, что там написано на картах было «Бомбардир». Ну, там решили, что там, наверное, бомбардировщики. Да? Ну, слава Богу, что никого нет, здание заброшенное. Світлана Кльосова, Олександр Гордієнко. Новини на Суспільному. Миколаїв.